Зліпок зубів, кувалда, праска, сотні парасольок і гаманці з грішми – це далеко не повна колекція загублених речей, які зберігаються у столичному метро. Там підрахували, цього року у бюро знахідок метрополітену назбиралося понад 200 експонатів. Що стає з тими, за якими не повертаються власники, дізнавалася Поліна Спасенко. Типова знахідка працівника столичного метро взимку – шарф. Щодня пасажири гублять десятки речей. Усі знахідки з 52 станцій метро потрапляють сюди, до невеличкого бюро на Нивках. Шарфи та шапки взимку, парасолі восени, пляжні килимки влітку. У пані Тамари свій календар сезонів. Ось уже 10 років вона – головна у світі загублених речей столичного метрополітену. Перша, чую реакцію, бачу реакцію людей на знайдені речі. Поза сезоном – документи, телефони і гаманці. У рейтингу забутих речей вони серед лідерів. 1000 гривень просто лежали на станції. Люди повернули, так. Так що якщо хтось звернеться, гроші у нас. Кожну річ пані Тамара підписує – номер, час і місце знахідки. Цього року їх назбиралося понад 200. Третина уже повернулася до власників, решта чекають. Саме цікаве таке, що у нас знаходяться це зубні зліпки, це були загублені. Чимало речей власники не забирають, бо за зберігання треба платити. Один день 7 гривень 68 копійок. Якщо річ затрималася на півроку, спеціальна комісія вирішує її подальшу долю. Цінні речі продають, інші утилізують. Виняток – ця картина, знайдена 7 років тому. Пані Тамара попросила її залишити. Бюро знахідок. Чергову знахідку принесла працівниця станції. За кожною річчю своя історія. Хочеш, не хочеш, працівники метро часом дізнаються чужі секрети. Ось звернувся пасажир, що він тільки що сідав в поїзд, і в нього каблучка впала. Ну, чергова запитує, як вона могла впасти? Вона в мене в кишені була, а я їду додому, я її хотів одягнути на руку. В минулому пані Тамара працювала кондитером та про зміну роботи не шкодує. Каже, найбільше тішить, коли пасажири чесно повертають знайдені речі і вдається розшукати власника. Поліна Спасенко, Володимир Дєдов, новини телеканал Інтер.